ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. 5 парафій Московського патріархату і Заславського району приєдналися до Української православної помісної церкви України після підписання Томосу. Бажаючих до переходу є багато, каже митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Антоній. Але наразі в парафіях унормовують юридичні аспекти. Процес потихеньку йде. Народ знає, що ще є багато переходів, але поки не говоримо, тому що коли люди самі вже проголосують, визначаться, проведуть певну формальну юридичну процедуру, тільки ми будемо, як то кажуть, оголошувати про те, що перехід відбувся. Хмельницький ліцей номер 17 отримує нову спортивну залу. Проект на реконструкцію та добудову виготовили минулого року та провели процедуру державної закупівлі з метою будівництва. Про це розповіла начальник управління капітального будівництва департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Тетяна Поліщук. Подробиці далі у сюжеті. У Хмельницькому розпочали реконструкцію з добудовою приміщень ліцею номер 17. Будівля міститиме спортивну залу та навчальні класи. Загальна вартість проєкту складає 15,4 мільйона гривень. За словами начальника управління капітального будівництва департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Тетяни Поліщук, будівля займатиме площу у 1300 квадратних метрів. Спортивну залу розміром 27,6 на 24,6 квадратних метра збудують на першому поверсі. На другому зведуть 8 додаткових класів. Спортивна зала в нас улаштовується сучасним вже покриттям, яке буде довготривалим. І воно дорогостоюще, але ми його закладаємо з метою того, щоб вже покласти нормальний матеріал і тоді не вертатися до того, щоб його воно потребувало кожен рік там чи через рік заміни, бо це є таке приміщення, яке ви самі знаєте, бігають, граються і воно дуже швидко витирається. За словами Тетяни Поліщук, будівництво розпочали з початку року, незважаючи на погодні умови. Були звернення директорів шкіл у зв'язку з відсутністю спортивної зали для розвитку дітей фізичної культури саме початкової школи. Тому було прийнято рішення на виготовлення проєкту і проведення процедури державної закупівлі з метою розпочати дане будівництво для забезпечення навчального процесу відповідними видами спорту, які, на жаль, сьогодні в них відсутні. Сума 15,4 мільйона гривень не остаточна, адже неможливо передбачити усі витрати, каже начальник управління капітального будівництва Тетяна Поліщук. Згідно закону про державні закупівлі, може змінюватися відповідно до індексу інфляції, який буде встановлений на рівні органу статистики, а також у вигляді зміни збільшення заробітної плати, що ми сьогодні передбачаємо в зв'язку з тим, що рівень заробітної плати на рівні держави був піднятий. Ну і також можуть бути виникати додаткові роботи, які за собою тягнуть, звичайно, збільшення вартості проєкту, які необхідно буде виконувати, а десь яким чином вони не були враховані в проєкті. У новому приміщенні планують встановити сучасну систему вентиляції, а на діючій будівлі перекрити дах сучасними матеріалами, каже Тетяна Поліщук. Це вже закладено у вартість проєкту реконструкції. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Хмельничани можуть передавати показники лічильника за газ за допомогою програми Viber. Про це повідомила начальник управління клієнтського сервісу ПАТ «Хмельницькгаз» Юлія Стрілець. За її словами, для цього споживачі мають пройти реєстрацію. ViberBot 704 дає можливість не тільки передати показник лічильника, але й разом з тим передивитися, переглянути баланс, переглянути випуску по особовому рахунку, а також навіть приплатити. Для того, щоб зареєструватися, наприклад, в ViberBot 704, необхідно відсканувати QR-код, який знаходиться у всіх центрах обслуговування клієнтів, а також на сайті ПАТ «Хмельницькгаз». Для реєстрації необхідно ввести особовий рахунок, який починається з 14.00, вказати суму останнього платежу або номер лічильника. Окрім програми Viber, подати показники лічильника можна через смс-повідомлення або в особистому кабінеті на сайті ПАТ «Хмельницькгаз». Сьогодні о 7 годині ранку 10 січня спецтехніка виїхала до села Кутківці Чемеровецького району. Вантажівка посипала дороги піщано-соляною сумішю. Про це розповів водій шкільного автобусу Кутківецької загальноосвітньої школи Олег Раплюк. Сім годин ранку бачив жовтого краза вертушка, розсипала підсипочний матеріал по дорозі. Підсипали дуже обільно, все чудово.
Нагадаю, водій шкільного автобусу Кутківецької ЗОШ Олег Храблюк скаржився, що з початку зими комунальники жодного разу не посипали дороги села. За його словами, він щодня перевозить 42 дитини. Уранці та після уроків об'їжджає 4 села – Кутківці, Дубівка, Закупне та Вівся, долаючи маршрут у 62 кілометри. Рельєф у навколишніх селах горбистий, тому Олег Храблюк каже, через непосипані дороги може статися ДТП. До першого туру змагань з пляжного волейболу готуються вихованці Дражнянської дитячо-юнацької спортивної школи. Про це розповідає тренер-викладач з волейболу Юзефа Слівінська. За її словами, змагання проходитимуть у місті Кривий Ріг. Участь візьмуть дівчата віком до 17 років. Представляють нас дві команди. Їде команда Войтюк-Щесняк і команда Корчак-Мельничук. Дівчатка мають по 15 років неповних. Але в зв'язку з тим, що їхня вікова категорія буде тільки влітку, вони приймають участь на рік старших вікових змаганнях. Юзефа Слівінська додає, пляжний волейбол представляє собою командну групу – дві особи. Змагання триватимуть 3 дні. Розпочнуться вони 18 січня. Більше місяця дівчата займаються чисто пляжним волейболом. Ми виїжджаємо рядом село в нас Голоски на спарінги. От проводимо між собою. Приїжджали наші випускники, які студенти навчаються в вузах. З ними ми проводили спаринги. Готуємося по повній програмі. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.